доброго дня. Вас вітає Калинівка. І ми з вами розпочинаємо наш репортаж прямо від нашого, від нашої амбулаторії, тобто від початку Калинівки ось з цієї сторони, від наших таких очищених тополь. І рухаємося далі. Ось наша Калинівка 2021. Пройшов дощик, посвіжило, стало дуже гарно. Дивлюся, все рівно Ільїв по теплі пройшла. Прийшла вже середина літа і наближаємося з вами до холодів. От сьогодні така прохолода наступила просто миттєво. Цей репортаж особливо присвячую тим, хто в нашій Калинівці ще ніколи не був, або дуже давно був, десь відпочиває, заскучав, накупався в морі солоненькому, нахлюпався в хвилях теплесеньких. Захотілося йому згадати про рідну долинку, подивитися, що там робиться на його рідній стороночці. Що там роблять його батьки, мама і тато, можливо, діти, ще хтось, родичі. У нас тут дуже пожвавлений рух став. Я не знала, в чому причина. Вчора я дізналася, моя подружка вчора відвозила з Києва своїх батьків до Одеси на лікування. І вона мені розповіла, що їхала, каже, через твою Калинівку на Одесу. Ви собі уявляєте? Десь там на Білогородці, десь там якась розвилка, я добре не знаю. Але факт той, що дуже машини, багато їх їздять в об'їзну через нашу Калинівку. Це означає, до чого я веду, що вам потрібно бути обережним. Особливо наказуйте це своїм діткам. Вони шмигають, бігають не на переходах, а тут не те, що було в наше дитинство. Дві машини за дві години. А тут у нас набагато зараз жвавіший рух. Це трошки вже діло до вечора, через те затихло все. А насправді все не так просто. Дійшли ми до нашого парку. До речі, таких парків дуже мало. Але стосовно цих парків теж буде у нас окремий репортаж. Тут все не так просто теж. Хочу, щоб була ціла голова. Тут треба теж дивитися. Бо це дуже-дуже небезпечно. Для цього потрібні обладунки спеціальні. А не так просто вискочив самокат в руки і побіг. Ну не будемо відволікатися. Ми на хорошій ноті зараз зупинимося. Подивимося, що тут робиться біля нашої рідної фори. І на сьогодні, я думаю, все. До речі, сьогодні свято великомучеників Бориса та Гліба. Хто носить ці імена, а я знаю, багато людей мають такі імена або по батькові. Мої щирі вітання. А ще ось наша фора. До речі, продають дуже смачні яблука, папіровки, хто любить. По 20 гривень в кілограм. Он, жіночка, смачнючий. Борису Глібу особливо моляться про захист від блискавиці. Про це ми будемо завтра в нашому українському Калинівському музею українських старожитностей робити дуже цікаве відео. Воно не дуже довге, але дуже буде цікаве. Так що запрошуємо.
Ви можете знайти мої відео на Фейсбуці, на Інстаграмі, в соціальних мережах, звичайно, на моєму каналі Тамара Кияниця на Ютубі. Підписуйтесь, підтримуйте. Я знаю, що дуже багато людей дивиться, але дуже мало підписується. Всім добра!